Легендарна бочка квас на благо тероборони Дніпра. Діжка на колесах, що останні роки була музейним експонатом, тепер перевозитиме воду для українських бійців. Трансформацію всім відомої діжки бачила наша Ольга Величко. Колись з неї розливали квас. Тепер ця бочка поїде на передову. Циліндричну діжку для перевезення води запросив один з підрозділів тероборони міста. Та спочатку її слід було підлампічити. Це погодився взяти на себе коваль-талісман. Ця бочка, вона була повністю. Я зараз відкрию, покажу. Оцей шов. Це не було задньої частини. Тобто вона була, мабуть, демонстраційна. І це був повністю отвір. Там всередині, якщо відкрити, можна побачити, що дуже багато різних отвірів. Ми це все заробили, заварили. Проблема була тільки в тому, що ця бочка з утеплителем. Ми переживали, щоб вона не загорілася. Ну, ми все організували, все акуратно. Тобто, все добре. Найскладнішим, каже талісман, було знайти великий цільний лист з нержавіючої сталі для ремонту діжки. Та щойно дали клич у соцмережах, за мить відгукнулись добрі люди. Бочка, яка десь комусь служила водяним баком на дачі або ще дома, людина тільки почула, що треба на допомогу для ЗСУ, для ремонту якогось там. Навіть не питала, для чого, просто сказала, приїдьте, заберіть. На роботу пішло менше 2 днів, каже талісман. В одному з музеїв Дніпра є ще декілька таких бочок. За потреби готові віддати нашим хлопцям і ті. В советское время, ну, такую бочку до обеда уже люди выпивали. А если было пиво, то, наверное, еще быстрее. Но, как бы скажу вам честно, что эта бочка не совсем квасная и пивная. То есть, реально, эта бочка третьей модификации, мне даже 2 дырки, она под продажу сметаны. То есть, один кран выпускал сметану, а другой кран, там такая мешалочка стояла, нужно было перемешивать, чтобы сметана не густела. Бочка вміщує 900 літрів. Вже днями вона повезе воду на блокпости українським захисникам. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».